Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі! Тут на вас чекають багато цікавих рецептів, найсмачніша їжа і тепла домашня атмосфера. Тож приєднуйтесь і вам буде смачно! Друзі, а сьогодні ми приготуємо черговий смаколик, який можете подати також до новорічного та різдвяного столів. Тому зараз ми приготуємо. Дивовижно смачний печінковий торт. Але можете приготувати його сьогодні, завтра. Не чекайте нагоди, щоб одягти улюблене плаття, приготувати улюблену страву. Живіть зараз і сьогодні. Для приготування млинців я беру індичу печінку, яйця, борошно цільнозернове, цибулю. Оливкову олію, перець, сіль та часник. Всі інгредієнти я пропишу під цим відео Я використовую печінку індички, але можете брати будь-яку, з якої ви готуєте ці млинці. Перед початком приготування гарно її промийте і просушіть рушничком паперовим. Далі я печінку збиваю ось з блендером, як бачите. До однорідної маси, потім додаю яйця, ще трошечки збиваю і основа для млинців готова. Цибульку та часник я також подрібнюю блендером, можете нарізати дрібненько, і додаємо в цю шпечінкову масу. Тепер додаю перець, сіль і оливкову олію. Трошечки все перемішую і додаємо борошно. я додаю цільнозернове пшеничне. Ви можете знову ж таки брати будь-яке у тій самій кількості, що в рецепті. А далі все просто смажимо млинці. Ось так розправляємо ложкою, щоб вони більш гарно виглядали. Смажаться вони дуже легко, гарно перевертаються, з цим, думаю, у вас не буде проблем. Цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло 11 млинців. Ось, погляньте, які красунчики. Ціла копа млинців вийшла. А далі приготуємо начинку. Для цього беремо гриби, майонез, помідори, сметану, твердий сир, перець, сіль, зелень кропу та цибулі, оливкову олію та цибулю. Всі інгредієнти я, як завжди, напишу під відео. Для начинки можна брати будь-які гриби. Я беру ось такі печериці, звичайні і темніші королівські вони називаються. Промила їх, посушила і нарізаю ось такими шматочками. Два я відкладаю відразу, вони мені знадобляться для декору, що і вам раджу. Останні грибочки нарізаємо, відправляємо на патальню відразу оливкову або іншу олію і туди ж гриби. Ставимо на сильний вогонь і смажимо десь 10 хвилин, щоб вони не пускали сік. Тим часом наріжемо цибульку і помідори. Друзі, дивіться, з помидорів я вибираю серцевину, ось таким чином. Я не хочу, щоб пустили вони сік і торт розмок. Серцевину прибрала, помидори нарізала. Все, гриби посмажились, сіль перед засмаком, додаю цибульку і смажу все разом десь хвилин 5, не більше. Я нарізала зелень кропу і цибулі, сир я беру моцарелу, натираю на тертушці. Так. Все, начинка готова. Погляньте, друзі, зовсім немає рідини, е, грибочки і цибуля позолотились, все, ідеально. Тепер робимо соус. Я його роблю із майонезу домашнього рецепт є на каналі та зі сметани, а також додаю сир. солим, перчим за смаком, все, соус готовий. Можете зробити або просто зі сметани, 100%, або з майонезу. Вибирайте самі. Так, і збираю я торт за допомогою кондитерського кільця. Можна зібрати і так. Промащуємо коржі. Спочатку незручно, декілька млинців я зроблю без кільця. Так, Поверх соусу ложимо грибочки, зелень. Це один шар буде. Далі інший млинець. Знову одна столова ложка десь соусу йде, розмащую гарненько, і інша начинка це грибочки. І нарізані томати. Потім наступний шар буде знову гриби, і зелень, гриби й і томати, і так далі. Все, ставлю е, кільце, щоб торт не їздив, і збираю до кінця. Погляньте. Так, і Залишається десь ложка півтори соусу для декору. Лишіть все, накриваємо торт плівкою і ставимо в холодильник десь на 2-3 години, щоб він стабілізувався трошечки. Для декорування нам знадобиться відварені яйця, соус, що залишився, твердий сир, посмажені ті два грибочки і зелень кропу. Всі пропорції я напишу під відео. Ось, подивіться, друзі, ті два гриби, що ми залишали на початку, я їх посмажила до золотистого кольору. Два яйця відварила, відділяю білки і жовтки, і натираю на терці. До білків натираю також сир і змішую. Так, все, дивіться, Друзі, погляньте, який красунчик. В принципі, можете залишити його так. Він і так, як на мене, гарно виглядає. Але я хочу зробити його більш святковим і трішечки задекорувати. Так, дивіться, друзі, бока ми затягуємо тим соусом, що лишився, ось таким чином. А далі бока обсипаємо суміш натертого сиру і яєчних білків, а зверху прикрашаємо жовтками. Ну, а зверху вже прикрашаємо, друзі, так, як захочете. У мене це буде кріп, посмажені грибочки для декору перед чилі і огірочок. І ось такий красунчик у нас з вами вийшов. Погляньте, друзі. Дуже святково виглядає. Дуже апетитно і ароматно. І це так смачно. Дійсно, по-домашньому, просто і дуже смачно. Вагу, висоту. І діаметр торта я укажу в описі цього відео. Погляньте ближче. Яскраві кольори. Як бачите на відео, друзі, торт дуже м'який виходить, дуже гарно ріжеться. Ось, погляньте, який він в розрізі. Дуже апетитно і дуже-дуже смачно. З індичою печинкою виходить дуже смачний, без будь-якої гірчинки, обов'язково печінку сиру замочить перед використанням у воді чи молоці. Погляньте, друзі, який він м'який, який апетитний. апетитний. Що ще сказати, друзі? Бажаю вам смачного! Щоб побачити більше відео. Переходьте на канал, підписуйтесь і натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити свіжих рецептів. Тут на каналі ви знайдете багато рецептів на будь-який смак та бюджет. Тут на вас чекають рецепти різдвяної випічки, новорічні страви, дієтичні страви. Переходьте на будь-який рецепт, натискайте сюди і побачите переклад рецепту трьома мовами. Друзі, не забувайте ставити лайки і писати коментарі. Вам не тяжко, а мені приємно.